Вітаю, це програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про інклюзивну освіту в нашому місті. Гість нашої студії сьогодні – це директор інклюзивно-ресурсного центру Олена Підмогильна. Вітаю вас. Вітаю. От, пані Олено, таке перше питання до вас. Інклюзивна освіта в Чернігові, трішки статистики. Тобто, скільки маємо груп в дитячих садочках, скільки класів в школах? Будь ласка. Зараз в дитячих садочках маємо 5 інклюзивних груп, де виховується 9 дітей. За інклюзивною формою навчання в школах навчається 42 дитини і 25 класів з інклюзивною формою навчання. Зразу хочу сказати, що менша кількість дітей в садочках не тому, що це не затребувано батьками, просто в місті дуже багато спеціальних груп, тобто логопедичних груп, і для дітей за різними нозологіями, де діти отримують якісну корекційну допомогу. Тому інклюзивну групу ми відкриваємо саме для таких дітей, які потребують супроводу асистента-вихователя. Вже не перший рік в Чернігові запроваджується інклюзивна освіта, власне, як і по всій Україні. Які вже результати є? От чого вдалося досягти? Можливо, якісь нові методики запроваджуються? Вдалося досягти вже дуже багато, тому вважаю, що ми вже маємо 5 років досвіду роботи саме з інклюзивною формою навчання. З яких би досягнень хотілося б говорити? Це, по-перше, діти, які прийшли 5 років тому в школи з асистентами вчителя. Спочатку це була така собі, як експеримент. От, звичайно, не отримували діти кваліфікованої допомоги, бо ще й ми не знали, як створити ці умови. Але те, що інклюзія дуже успішна в місті Чернігові, я зараз можу сказати, бо кожного року зустрічаюся з дітьми, і вони мають великі досягнення. По-перше, це соціалізація дитини в суспільстві. Діти вільно спілкуються з однолітками. Задоволені батьки, які довгий час вважали себе, знаєте, які ображені державою. Діти знаходилися в спецзакладах. Маємо такі досягнення, що ми забрали дітей, я не побоюсь цього слова, забрали дітей з інтернатів. Бо все ж таки інтернатні установи – це не для дітей, які мають право виховуватися з родиною. Щодо новітніх технологій, до тих корекційних методик, які зараз застосовуються в школі, повністю задовольняється спектр корекційних послуг. В цьому році ми дуже уважно придивлялися, що ж не так, чи комфортно дитині, і почали застосовувати прийоми сенсорної інтеграції. Завдяки державі, яка виділила достатні кошти, придбали сенсорне обладнання. Обладнали сенсорні зали, сенсорні кімнати, де великий арсенал для педагога, що може застосовуватися в роботі з такими дітками. В кількох школах так вони є, ці сенсорні кімнати? Сенсорні кімнати в 2 школах, вони обладнані вже повністю за стандартом, а сенсорне обладнання є в кожній школі, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. І це корекційне обладнання дуже широко використовується дефектологами. Що саме за сенсорне це обладнання? Розшифруйте для наших глядачів. Що таке сенсорна інтеграція? Це злагоджена робота всіх органів у дитини. Це коли головний мозок повністю контролює дії дитини. З якихось причин відбувається будь-то за якоюсь нозологією, чи просто дитина має порушення сенсорної інтеграції. Тобто все повинні бути знаряддя, яке дозволяє влаштувати сенсорну інтеграцію. Це і балансіри, це і їжачки, які допомагають дітям відчувати, це і ковдри з обтяжувальним ефектом, коли дитина завертається в ковдру і дитина починає відчувати своє тіло. Це і сенсорний пісок, це і пісочниці з підсвіткою, де діти гарно релаксуються. Це і сухий басейн з кульками, з підсвітками. Тобто дуже багато обладнання. Це все десь воно вже випробовувалось в Європі, я так розумію, так? Вже тепер да. До нас потрапило. На жаль, в Україні нема в переліку професії сенсорного педагога. Тому на себе цю роль бере дефектолог, який навчається. От, да, звичайно, це прийшлася технології. Зараз ми користуємося з іноземними поки що методиками. Але вже багато і українських
українських науковців працює, це Тетяна Скрипник, яка працює над саме над розвитком сенсорної інтеграції. І педагоги Чернігова мають можливість відвідувати ці семінари. На сьогодні взагалі така освіта, я так розумію, що вона є затребувана, так? Ви сказали, що багато дітей. От наскільки зростає кількість дітей, можливо, які звертаються? От да, на наступний рік ми плануємо, ну, наразі я можу вже сказати, що батьки подали заяви в школах, це 8 перших класів ми відкриваємо за інклюзивною формою навчання. Спочатку батьки теж боялися, батьки думали, що дитина буде відрізнятися в класі, буде асистент вчителя, який буде допомагати дитині і в той же час на дитину будуть звертати увагу. Зараз, побачивши позитивний досвід в школах, батьки звертаються, вони стали відкритішими для нас. Також хочу сказати, що у нас завдяки міській раді управлінню освіти відкрити саме перше в Україні інклюзивно-ресурсний центр. І це не на паперах, а саме з кваліфікованими спеціалістами, з обладнанням. І батьки стали звертатися до нас. Якщо ПМПК була психолого-медико-педагогічна консультація, я можу порівняти, бо я працювала і там. Це було більш на папері. Люди працювали на громадських засадах. Не було спеціалістів, які б проводили діагностичне вивчення. Також були слабенькі діагностичні методики. Зараз центр працює в повному обсязі, проводимо комплексне вивчення. Практичні психологи пройшли навчання. Тобто ми знаємо, що порадити батькам. А це підвищує як рівень інклюзії, так і відвертості від батьків. Батьки почали звертатися. Позитивно те, що батьки стали звертатися до 3 років. Тобто є можливість ранньої реабілітації. І це, ну, найважливіше. Чим раніше батьки звернулися, тим раніше буде надаватися корекційна допомога. Зорієнтуйте, будь ласка, наших глядачів, хто може навчатися, от дітки, які мають проблеми, які можуть навчатися в інклюзивних класах. Які це діти? Це порушення зору, слуху? Зараз дитина з будь-яким порушенням, за будь-якою нозологією, має право навчатися за інклюзивною формою навчання. Але все ж таки треба підходити розумно до цієї форми, бо в місті, я повторюся, широка мережа надання корекційної допомоги. Це і спеціальні класи, і спеціальні групи, і навчально-реабілітаційні центри для дітей з порушенням інтелектуального розвитку, для дітей з порушенням слуху. Ну і, звичайно, інклюзивна форма. Якщо дитині комфортно, і це бажають батьки, то можна з будь-якою нозологією. Але все ж таки треба звертати на можливість дитини знаходитися в класі і комфортно себе почувати всі, наприклад, 5-4 уроки. Питання, які обговорюються науковцями, це діти з інтелектуальним порушенням помірного ступеню, які теж мають право, але просто вже індивідуально треба підходити до дитини. Може, комусь це і не сподобається, але все ж таки дуже важко навчатися дитині з інтелектуальним порушенням. Минулого разу в цій студії ми говорили про кадрові проблеми, тобто не вистачає професійних вчителів, педагогів, які можуть працювати, повинні працювати, власне, в інклюзивних класах, це також професійних асистентів. Вже пройшов час от на сьогодні, ви вже казали, їздять постійно на тренінги, займаються. От розкажіть про це навчання самих педагогів. У нас в місті постійно діючий семінар є для дефектологів, як дошкільних закладів, так і шкіл. От ми не маємо випускників саме факультету, де навчають асистенти вчителя або асистенти вихователя. Це неможливо, тому що вони ще їх набрали тільки, вони ще третій рік, да, вони не закінчили ще вищий навчальний заклад. Але я можу сказати, що 50% асистентів вчителя мають дефектологічну освіту. Професія асистента вчителя стала затребуваною. От тому ми маємо асистентів саме з дефектологічною освітою. Звичайно, це дуже полегшує в роботі, бо сам асистент може і індивідуальну програму розвитку допомогти скласти. В усіх школах є це вчителі-дефектологи, вчителі-логопеда, або вчитель-дефектолог обов'язково є, або вчитель-логопед. Тобто та людина, яка знає особливості дітей з порушенням розвитку. От. Навчання
постійно відбувається, і у нас є план навчання в Києві, в Чернігові. Ми запрошуємо, зараз дуже позитивний досвід, ми запрошуємо спеціалістів з все ж таки з Києва. До нас приїжджав і спеціаліст з IBA-терапії, от Олена Цимбаленко, яка навчала, як правильно організувати саме заняття. От по сенсорній інтеграції ми дуже співпрацюємо з Сенсорією. Це компанія, яка займається і виготовленням сенсорних матеріалів. Вони, до речі, два тижні назад приїжджали і проводили семінар і для директорів, щоб зрозуміти, для якої категорії дітей придбати який матеріал, щоб це не було спонтанне придбання, аби потім не да, або щось купити і використати гроші. Тобто в місті я не можу сказати, що немає проблем. Є просто питання, які постійно треба вирішувати. Кожна дитина потребує індивідуалізації навчального процесу. У практичних психологів свої семінари. Інклюзивно-ресурсний центр налагодив так роботу, що для кожної категорії спеціалістів є свій відповідальний, який і відповідає за семінар. Я не можу сказати, що я всі семінари відвідую, але намагаюся, щоб практичні психологи знали особливості дітей з потребами, дефектологи, логопеди і обов'язково семінар для вчителів, які працюють в інклюзивних класах. Щодо асистентів, хочу, щоб наші глядачі теж зрозуміли, що це за людина. Тобто ті, хто не стикається з цією проблемою, вони просто не розуміють, що, які функції вона виконує. Це нянька для дитини? Чи вона от має якось допомагати, соціалізувати? Ви знаєте, для батьків, коли дитина приходить в перший клас, їм справді це здається, так і в дошкільному закладі, що це нянька, за яку держава платить гроші, не батьки. Але я вам можу сказати, що це не так. Є професія як асистент дитини. Там трошечки, може, десь вона і виконує роль няньки, як ви кажете. Асистент вчителя, асистент вихователя – це людина, яка має вищу освіту. Звичайно, намагаємося, щоб ще й мала дефектологічну освіту. Асистент вчителя – це помічник вчителя. Якщо це буде дві чи три дитини в класі, то вона буде відповідальна за весь клас і за три дитини, яка навчається в школі. Її завдання – організувати так процес навчання в класі, щоб дітям, які навчаються за інклюзивною формою, було комфортно як на уроці, як у взаємовідносинах з однолітками. І в першу чергу її завдання – це соціалізація. Звичайно, що асистент вчителя допомагає дитині протягом навчального дня. Зараз, з 1 вересня, це буде вже ставка, якщо це раніше було 0,5 ставки, і це були певні труднощі, бо асистент вчителя в середині дня вже мав дитину, мав залишити дитину. З 1 вересня це вже буде ставка. Звичайно, це будуть і більш можливості для, як для асистента, так в першу чергу і для дитини. І батькам спокійніше, коли дитина під наглядом. От, як в дитячому садочку, це теж асистент вихователя, який соціалізує дитину, допомагає і, звичайно, проводить ще й корекційні заняття. Якщо це звичайна група, то дитина повинна отримувати корекційні послуги. І в цьому випадку на це бере на себе роль асистент. Ці асистенти, вони призначаються школою, чи батьки якось можуть впливати на процес вибору? Звичайно, коли зустрічаємося з батьками, то в першу чергу пропонується батькам знайти. І в нас дуже часто, коли батьки вже приходять з асистентом вчителя, це людина, яку вони довіряють. Школа тільки за. Управління освіти постійно йде на кроки, щоб зблизити дитину. Вже виробана, відпрацьована така система, що десь в середині серпня обов'язково асистент зустрічається з дитиною. У нас проходять такі пробні зустрічі, де ми разом з батьками, з дітьми, з асистентом знайомимося. Асистент приглядається до дитини. Вже 1 вересня він йде за знайомим другом в перший клас. Чи будь-то в який клас. Да, не так страшно. Я не можу сказати, що все ідеально, що всі асистенти, вчителі, асистента всі задоволені. Да, якісь питання бувають, зустрічаємося, вирішуємо. Головне, щоб дитині було комфортно, а мама була спокійна на роботі. Мама могла якийсь час займатися своїм якимись власними завданнями для себе.
Якщо батьки бачать проблему у дитини, наприклад, їм здається, що от вже час розмовляти, вона не розмовляє, не реагує на якісь речі, на які варто реагувати. Коли звертатись до фахівців? Ви говорите, що зараз почали чим раніше от звертатися, так, там до 3 років. А поради фахівців, от можливо, там вже зрочку треба звертатися. Ви знаєте, от наймолодша дитина, яка зараз звернулася, це дитині 1 рік і 3 місяці. У мами анамнез під час пологів і дуже ускладнений, і в родині є слабочуюча людина. Тобто анамнез ускладнений. Мама звернулася спочатку до лікарів, і потім звернулася вже до фахівців, де було справді помічено порушення слуху. Ну, це вже вони знали. Да, вони знали, так. Да. Тобто, звичайно, мама не чекає. Якщо дитина просто не розмовляє, але розуміє звернене мовлення, реагує на всі зауваження мами, ну, або відчуває і чує маму. От. Перші якісь лепетні слова є, то, звичайно, в 2 роки до логопеда не потрібно звертатися. Да. Але зараз, знову ж таки кажу, у нас діти 2 роки 3 місяці, 2 роки 5. Тобто всі діти до 3 років звернулися, де батьки, маючи арсенал, інтернет, телебачення, все ж таки дуже широку роботу ми проводимо. Постійно спеціалісти інклюзивно-ресурсного центру виступають на телебаченні, проводимо спільні акції. Тобто батьки помітили, що з дитиною щось не так. Наразі я говорю про спектр аутизму, і батьки звернулися. І справді там є все ж таки ті перші дзвіночки, на які слід звернути увагу. Тому, звичайно, тоді не потрібно чекати 4 років. Але коли я мамі кажу, чи вас ще щось непокоїть, крім мовлення, мама все розкаже, що її непокоїть. 3-2 запитання і все зрозуміло. Тобто батьки звертаються. Якщо маму, крім мовлення, нічого непокоїть, можна зачекати до 3 років. Куди звертатися? От і дошкільнятам, і все ж таки почати треба все рівно з інклюзивно-ресурсного центру. Звичайно, право мами звернутися до будь-якого логопеда в дитячому садочку. Ніхто не відмовить, нададуть допомогу, порадять. От, якщо більш мама детально хоче отримувати спеціальну освіту десь, тому звернутися в інклюзивно-ресурсний центр. Зараз ми знаходимося в приміщенні колегіуму номер 11, це проспект Миру 137. Вирішене питання щодо надання нового приміщення, буде розпочинатися ремонт, потім ми повідомимо нову адресу. Якщо дитина хоче, батьки планують віддати, все-таки бачать, є потреба в інклюзивному класі, оцей шлях, де починати, куди йти, теж до вас? Шлях з інклюзивною формою, якщо це про школу, то починати треба саме з директора, не з інклюзивного. Тобто йти до дирекції школи? Батьки вибирають школу. Повторюю, зараз батьки мають право в будь-яку школу звернутися, незалежно від того статусу, якого вона має. Особливо дитину повинна і готова прийняти зараз школа. Звичайно, якщо в нас є гарно обладнані сенсорні кімнати, не може управління освіти створити за 2 роки однакові умови. Рекомендуємо батькам. Теж нема проблем, батьки дочуваються. От. Але якщо там мамі незручно зовсім возити дитина там, на візочку, то в будь-яку школу батьки звертаються до директора. Намагаємося батьків орієнтувати, щоб вони за рік звернулися, щоб у керівника закладу і в управлінні освіти була змога підготувати для дитини. І того ж самого асистента знайти, і корекційне середовище обладнати, куточок відпочинку. Але якщо батьки звертаються і в травні, і навіть в серпні, то обов'язково буде організована інклюзивна форма навчання. Вони пишуть заяву до директора, потім директор проводить з командою фахівців, проводять первинне вивчення, знайомляться з батьками, з дитиною і рекомендують пройти в вивчення комплексне в інклюзивно-ресурсному центрі, де вже буде надана кількість годин за положенням, за тою нормативно-правовою базою, яку буде надаватися корекційні послуги, прописати корекційне обладнання згідно нозологіям. Тобто той шлях, він дуже коротенький, це не бюрократично, все швидко. От. За бажанням батьки можуть звернутися до лікарів, якщо вони не хочуть, вони можуть не звертатися. Раніше це було, батьки чого боялися? Це лікаря-психіатра.
ми співпрацюємо із психоневрологічним диспансером, із лікарнею міською. От. Але батьки, якщо вони не хочуть, достатньо того, що ми побачили потреби дитини. Не обов'язково мати інвалідність, не обов'язково якісь заключення мати. Просто фахівці повинні побачити, що це справді дитина, яка потребує організації. Пані Олена, наприкінці нашої програми буквально кілька слів. Плани на майбутнє ресурсного, інклюзивно-ресурсного центру. Тобто, що у вас, що такі якісь цікавинки, можливо, з'являться? Да. Плани дуже грандіозні, да. Дякувати, нас всі підтримують. Стало настільки легше працювати, бо керівництво і начальник управління Білогора Василь Олексійович, знаєте, це людина, яка постійно розуміє потреби дітей. Звичайно, міська рада нас всіх підтримує, тому ми можемо свої плани не тільки планувати, я все життя планую, але зараз той час, коли ці плани мають шанс просто стати можливими. Тому виділені кошти на облаштування кабінетів спеціалістів. Буде сучасний сенсорний зал. Деякі обладнання ми вже заказали. Будуть сучасні логопедичні, дефектологічні кабінети. Хочемо реабілітаційні, міні-реабілітаційний кабінет облаштувати, де будуть тренажери. Головне буде, звичайно, це комплексне вивчення і корекційні, ті діти, які не отримують корекційну допомогу в садочках, а в школах, будуть приходити на заняття, де з ними будуть займатися спеціалісти. Тому хочеться, щоб це все стало не тільки були не тільки мріями, а реальністю. Ну, я вважаю, що у нас все вийде. Я теж сподіваюся, що все буде добре. Дякую вам за надзвичайно цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про інклюзивну освіту в Чернігові. До наступної зустрічі.